Слава Україні, слава силам оборони. Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Вашій увазі красуня Півонія і то гібрид Бардзела. Вона досить таки популярна як в наших садах, так і відповідно в каталогах, адже є попит, значить є пропозиція. І чим вона цікава? Вона має такі дуже видовжені, гарні пуп'янки. І вони не такого насичено-жовтого, вони жовто-кремового, такого ніжно-жовтого кольору. І от дійсно, коли вони відкриваються, вони дуже цікаво відгортаються пелюстки. І оця така високий такий пуп'янок, загострений, витончений, він перетворюється в велику квітку. Квітка вже є насичено-жовтого кольору, досить таки велика. І та примітна, помітна вона звіддаля, особливо, коли, наприклад, комусь каже, що це півонія, то люди дивуються, адже півонія не дуже асоціюється з таким кольором, як жовтий, а ще й тим більше з таким кольором яскравим жовтим. Дуже воно гармоніює з такими, якби, червонуватістю, яка йде при основі пелюсток, зсередини вона провидняється, це теж додає такої контрастності і незвичності. В мене квітнула ця півонія майже з остання серед моїх інших сортів, які в мене ростуть. І так тішила дуже гарно. Кущ гарний, гарно тримає себе сам. Хоча якщо були дощі і вітри, то могли деякі пагони під вагою квітів похилитися. Але загалом дуже гарно себе тримав сам кущ і прекрасно все протягом сезону було. От, дуже полюбляю цю півонію за її незвичність і так за те, що вона має таку велику гарну квітку. Вам я дякую за увагу. Всім до наступних відео і па-па!